обстріл турецьку стався вчора близько 19 години 30 хвилин. За попередньою інформацією, ворожа ракета влучила в 9-поверховий будинок. Пошкоджено, ну, як ми бачимо, 3 поверхи, суттєво дуже пошкоджено. В цьому будинку перебували люди, рятівники майже всю ніч діставали людей з-під завалів. На щастя, люди тільки отримали несуттєві поранення, одного чоловіка доправили до лікарні. Також в цьому будинку перебували діти, щастя, що загиблих немає. Поліцейські виїжджали на місце події, задокументували наслідки удару. Також от наразі до поліції надходить інформація про пошкодження сусідніх будівель. В них також вибиті вікна, пошкоджені балкони. Деякі квартири теж дуже суттєво пошкоджені. Вытащили. 18 человек с этого подъезда. И один пешком вышел через окно, потому что входа в подъезд нет. С первого этажа он через окно вышел. А тех все снимали? Пролеты все с 9 по 1 входа нет вообще. Да, лягли это лестничная площадка. Лестничная без одного куда-то. Только без лестничного плита лежала на ногах. Придавила. А так все слава Богу. Тут ніхто не жив, да? Ви просто присматривали? Ну так, да. Вони виїхали, жили, тут довго живуть. А, то есть, слава Богу, що виїхали, так да. Би було би. Так, якщо б були, тут неізвісно, що було.